Прихильники Юлії Тимошенко під партійними прапорами встановили сцену. З піснями та віршами вимагають справедливого суду. Кажуть, підтримати екс-прем'єра приїхали з різних регіонів України. Хочемо підтримати таку маленьку чарівну жінку, яку сховали в тюрму, які пришивають ті справи, яких не було, вже визнали, вже був над нею суд. Підтримати її, щоб її освободили, щоб її прекратили ці ганіння політичні. Тому що, наоборот, вона для нас, для шахтерів, вона дуже багато зробила, особливо під час кризи. Невеликою групою ближче до суду інші лозунги. Тут кричать Юлі довічний термін. Своєї симпатії до партії регіонів ці активісти не приховують, але жодної партійної символіки. Кажуть, сюди потрапили випадково. Мимо проходили, от і остановились, подивитися на цей цирк. Яка різниця? Я не хочу. Спасибо. Извините, ми вже говорити не можемо. Ну, як узнала, я вам не скажу. Как бы, а прийшла відстояти нашу Україну, так як вона її довела, ну, просто вона завела в кризис. Як вона, ну, людей всіх... Ну, мені просто обідно дуже за нашу Україну. Пожизненно в тюрму, Тимошенко. Пожизненно в тюрьму. Юля Воровка, пора ей ответить перед законом и перед народом Украины. Мы будем стоять насмерть круглосуточно. І голодувати будемо, поки вона не буде сидіти. Поки навколо мітингують прихильники і опоненти Тимошенко, в самому центрі скверу між ними прибиральники перекопують клумбу. На натовп та гучні лозунги люди з лопатами не зважають. Ні, не мішає. Головне, щоб по клумбі не ходили. Мітинг буде йти кожен день, так що не потрібно чистоту наводити. Між двома таборами – кордон міліції. Проводити акцію правоохоронці не перешкоджають, незважаючи на заборону суду. Ми обратились в суд, і суд виніс вчора рішення о запреті акції і о запреті ходи, яка планувалася. Наскільки будуть виконані чи не виконані ті чи інші рішення суду, це вже залишається на совісті організаторів і на совісті виконавчої служби. Та представники виконавчої служби від камери тікають. Про те, що рішення суду має бути виконано, оголошують через гучномовець, розташований в спеціальному автомобілі. Обмежити право на збори шляхом заборони Київській міській організації політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та іншим учасникам акції. На ці оголошення уваги ніхто не звертає. З найбільшими, найяскравішими та заздалегідь підготовленими плакатами із написом «Юля поматросила і бросила» виходять близько двох десятків молодиків у спортивному одязі. На транспарантах написано, що вони підприємці з Барабашово. З'являються вони саме в той час, коли їхні колеги, власники магазинів на цьому ж ринку, перекривають кілька магістралей, протестуючи таким чином проти підвищення орендної плати. Але розказати, які саме у них претензії до Тимошенко і чому сьогодні прийшли під суд, ці люди категорично відмовляються. Більшість обличчя ховає за плакатами. Я нічого взагалі не буду говорити, звісно, чорті що. Ідіть далі, не хочу я говорити. А чому? Не хочу. Ну, ви вийшли на публічну протест, для чого? Щоб мовчи стояти? Да. Там все написано. В чому смисл вашого стояння? Ви підставка для плаката чи у вас є? Да, підставка для плаката. А на підтримку Тимошенко 700 чоловік з Дніпропетровська привезла її рідна тітка. Антоніна Ольяхіна очолює тамтешню батьківщину. Каже, прибула відстоювати справедливий розгляд справи у суді. У правоті своєї племінниці та її лідерських якостях вона впевнена, як ніхто. На груші банани не родяться, так? Поэтому, если бы она с детства не имела такие характерные черты, как целеустремленность, у нее была, у нее и есть большое стремление к знаниям, она бесконечно постоянно учится, развивается, она лидер была и во дворе, и в школе была лидер. Тим часом на протилежному боці встановлюють потужну акустичну систему. Замість політичного мітинга тут дискотека. Хто приніс колонки та апаратуру, вмикає музику, з'ясувати неможливо. Група молодиків біля техніки запевняє, що про події у суді щойно дізналися. А ми прийшли музику послухати. А ми просто тут учимося недалеко і проходили.
Люди з плакатами проти екс-прем'єра згуртовуються навколо танцмайданчику. Білосердешні активісти ще кілька годин продовжують перекрикувати музику. Та близько п'ятої люди починають розходитися. До того часу клумба посередині скверу вже повністю перекопана. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, агентство телевізійні новини.